Наближаються вихідні, і люди міркують, де відпочити. Факти вихідного дня. Радять поїхати до Чернігова. Землі багато є на святині. Лише у місті два десятки церков. Втім, найвизначніша – пам'ятка княжого міста Антоніїві печери. Вони давніші за підземелля Києво-Печерської лаври. Мальовнича природа, білосніжні храми та золоті бані. Древня чернігівська земля, багата на святині. Вже при в'їзді у місто туристів зустрічає Катеринська церква, яскравий взірець козацького бароко. Трохи далі – ровесник Софії Київської, Спасо-Преображенський собор. За легендами, саме тут поховані семеро давньоруських князів. Одна із веж храму схожа на сонячний годинник, декорований давньоруською цеглою. Загалом у Чернігові майже два десятки церков, і кожна особлива. Та чи не найвизначніша пам'ятка княжого міста – Антоніїві печери. Вони давніші навіть за підземелля Києво-Печерської лаври. У Антоніївих печерах зранку майже безлюдно. Це час тих, хто хоче побути наодинці з собою, подумати про вічне і про Бога. Біля ікон та чернечих келій щодня сотні прочан просять про зцілення. Пані Алла приїхала сюди зі Львова, аби підживитися енергетикою унікального підземелля. Тут досить цікаве місце, дуже енергетично сильне, і коли в тебе є якісь свої питання, або ти не в мирі з собою, так можна сказати, то можна сюди прийти і, можливо, помолитися, хто як вміє. Обща протяженість пещер порядка 350 метрів. Володимир Якович вже майже 30 років розповідає паломникам про святиню. На початку 11 століття її заклав батько руського чернецтва Антоній Печерський, один із засновників Києво-Печерської лаври. Справжня прилина чернігівського підземелля – церква преподобного Феодосія Тотемського. Важко повірити, що цей храм завишки майже як триповерховий будинок, глибоко під землею. Збереглися тут і справжні келії монахів-самітників, вирубані у стіні ніші. Монах во время затвора не имел права спать, он должен был сидеть и молиться. Монах уходил для того, чтобы приблизиться к Богу, чтобы его ничто от этого не отвлекало. Оповите підземелля і легендами. Біля церкви Миколи Святоші є хід-загадка. Кажуть, іноді тут можна побачити дивовижне світіння, яке нагадує людську фігуру. Іноді чорного монаха можна побачити поруч з каплицею, де за переказами поховані ченці – жертви монголо-татарської навали. Окрім соборів, туристів вражає Чернігівський вал. Це була найбільш укріплена частина стародавніх міст Київської Русі. Тут є 12 чавунних гармат, подарованих Петром І. Найстаріша сама гармата. Ось вона. Це найстаріша. Лафет, тобто підставка, теж справжній, але різниця між гарматою та лафетом десь 100-150 років. І це навіть візуально видно. У місцевих дівчат є звичай. Якщо хлопець не подобається, призначають побачення біля 13-ї гармати, якої нема. Добре, 13-та пушка і все. І нічого не знаходить. Легенди та святі місця Чернігівської землі, немов магніт, притягують тисячі туристів з усього світу. З Чернігова Наталія Жуковська, Олексій Євченко, Факти ICTV.